Добрий день, шановні глядачі. Ради вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, буде саме така. Тим більше, що сьогодні нашою гостею стане людина, яку я вже дуже давно хотів до нашої студії запросити, але все ніяк не виходило, ні коли вона ще була в ролі, так би мовити, крутого коментатора, ні тепер, особливо, коли вона стала в ролі, ну, я не знаю, чи це прирівнюється до державного чиновництва, але в усякому разі це прирівнюється до посади в державному органі, тому, відповідно, часу в неї стало ще менше. Але робота в неї така, що на ефіри так тягати треба, бо тема прям дуже животріпещуща, як то кажуть. Адже сьогодні нашою гостею стане ніхто інше, як пані Агія Загребельська, але якщо ви знаєте просто, як дуже останніми роками круту коментатора, крутого таку, знаєте, контент-менеджера, то зараз це фактично людина, яка займається всіма санкціями, які накладаються на російського агресора в надрах національного нашого національного агентства з питань протидії корупції. Правильно тебе представив? Привіт. Привіт. Ти знаєш, у мене посада лунає ще загрозливіше, тому що вона називається очільниця напряму мінімізації корупційних ризиків в санкційній політиці. Йо-моя. Тобто це не просто санкції, а й ті, хто допомагає росіянам не потрапити під санкції, або обійти санкції, або мінімізувати їх вплив на російську економіку. Ну, звучить достатньо загрозливо, я тобі скажу. І знаєш, як в грі плюс 50 к статусу. Зразу висвічуся над головою в такий момент. Ні, насправді дуже круто. І якщо чесно, хотілося б від тебе просто, от, щоб ти розповіла про суть роботи, чим ти займаєшся, це по-перше. По-друге, взагалі, що відбувається з цими історіями, тому що дуже різні вже моменти з санкціями є, наскільки вони діють, не діють. Я так думаю, ми розпочнемо там з технічних моментів, а потім мені буде просто вже цікаво послухати твої оцінки в принципі щодо санкційної політики і щодо конкретних осіб, і в цілому, наприклад, як діє і наскільки діє ефективно система західних і українських, в тому числі, санкцій. Ну, давай розпочнемо особисто з тебе, чим ти займаєшся, яка твоя діяльність, і от що цікаво вже зараз можеш розповісти після того, як ти там сказав, скільки 2 місяці вже працюєш, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, ну, от третій власне. Вже. Ну, от, власне. А насправді, як один день. Я почну, мабуть, спочатку, що взагалі Національне агентство з питань запобігання корупції робить в санкційній політиці, тому що для декого воно здається екзотично, здавалось би, ДНСК, декларацію чиновників і санкції. З 24 лютого НАЗК, через те, що всі розуміли, що зараз почне ефективно і активно працювати санкційна політика, а санкційна інфраструктура як України, так і насправді наших партнерів, вона не прилаштована до такої інтенсивності застосування санкцій, тому що ти ж пам'ятаєш, як діяли в санкційному напрямку українські інститути і інститути наших партнерів, то, відповідно, вони дуже швидко виділили ресурс, перш за все людський ресурс, це аналітики, для того, щоб вони долучилися до санкційної команди держави. І один з перших проєктів, який був зроблений, це портал «Війна та санкції». Хто ще не відвідував портал, я дуже рекомендую. Це спільний проєкт НАЗК і Міністерства закордонних справ. На цьому порталі сьогодні вже реалізовано кілька компонентів. Перше – це особи, до яких застосовані санкції. Це дуже зручно. На сьогодні ти знаєш, мабуть, що в Україні досі немає санкційного реєстру, тобто немає насправді такого державного реєстру, де бізнес або громадяни, або будь-хто може зайти і подивитися, до кого ж Україна застосувала санкції, коли вона їх застосувала, в якому обсязі і таке інше, підстави для застосування. Тому ми створили цей портал, і зараз там можна побачити всіх осіб, до кого застосовані Україною санкції. Також там же можна побачити, чи застосували санкції партнери, коли застосували, які з партнерів санкційної коаліції застосували санкції, які ні. І навіть перейти за посиланням одразу на сайт відповідних державних органів, наших партнерів, де можна подивитися, прочитати це рішення про застосування санкцій в оригіналі. Там же встановлені всі дані цих осіб, які необхідні, і обґрунтовані, чому до цієї особи застосовані санкції, а також посилання на інформацію з відкритих джерел, які підтверджують ці обґрунтування. А другий компонент, який реалізований на порталі, це кандидати на санкції. Там можна побачити всіх осіб, які не сьогодні-завтра, я сподіваюся, що дуже швидко опиняться під санкціями. Деякі, хоча там перебувають вже майже рік, але досі до них санкції не застосовані. З моменту того, як ми цей портал створили, там деякі особи досі там перебувають, але до них
них не застосовані санкції. Перебування в цих кандидатах на санкції дуже заважає деяким з них, особливо тим, які мають певні зв'язки на Заході. І регулярно до нас надходять листи, що, будь ласка, виключіть нас з кандидатів, ми тут не підтримуємо війну і таке інше. І в даному випадку ми чітко доносимо у своїх відповідях, що потрібно зробити цим особам для того, щоб ми їх виключили з кандидатів. Якщо, для прикладу, вони очолюють російські великі компанії, то їм потрібно звільнитися і таке інше. І ми маємо достатньо значний вже обсяг, це десятки, можливо, навіть сотні людей треба порахувати, які за весь час існування порталу звільнилися з російських компаній, або відмовилися від російського громадянства, виїхали з Росії і так далі. Тобто зробили необхідні дії для того, щоб їх виключили з кандидатів. Тобто тут навіть є вже результати роботи порталу в цій частині. Також у нас є компонент так названі списки ганьби. Туди ми заносимо громадян санкційної коаліції, які очолюють або займають там посади в бордах, в наглядових радах, в інших там структурах керівних російських компаній. І разом з їх фотографіями, даними, їм це також дуже не подобається. Вони нас звертаються, щоб ми їх виключили. Ми їм зазначаємо, що для цього вам потрібно звільнитися, і ми вас виключимо. І насправді у нас було там більше 400, якщо я не помиляюся, більше, навіть більше таргетів, більше суб'єктів в списках ганьби, і більше половини з них вже нам написали, що вони звільнилися, надали відповідні документи, і ми їх виключили зі цих списків ганьби, і це також працює, особливо, якщо ми говоримо про банкірів, для яких репутація є дуже важливою, або професійних там членів бордів, для яких також репутація має значення, от якраз їх перебування на порталі НАЗК в списках ганьби, це так негативно впливає на їх репутацію, настільки, що вони вступають з нами в переписку, і навіть там половина з них висловлюють готовність звільнитися і роблять це. А останній компонент, який сьогодні там реалізований, це міжнародні спонсори війни, це компанії світові, які представлені на різних континентах. О, Ашан, попри Procter & Gamble, Метро, так, оці всі хлопці чарівні, да, Бондюель і так далі, Даніель, які, не дивлячись на повномасштабне вторгнення Росії, залишаються там і досі беруть участь непряму здебільшого у російській війні. Або податками, або мобілізацією, або деякі компанії, такі як у нас там є одна компанія з Китайської Народної Республіки, включена до переліку, які постачають важливі компоненти для російської армії, для її системи ГЛОНАСС, це аналог GPS-у. Тобто різні компанії, ми їх туди включаємо в міжнародні спонсори війни, потім після цього вони потрапляють на World Check. Це всесвітньо відомий проєкт, яким користуються великі аудиторські компанії, банки, страхові компанії, взагалі будь-які учасники, перш за все, звичайно, фінансових ринків, для яких важливо розрахувати ризики співпраці з тим чи іншим контрагентом. І для цих компаній це також такий значний удар. З одного боку, вони відчувають наслідки на міжнародних ринках. Це може проявлятися в тому, що якийсь інвестор, який збирався вкласти десятки мільйонів доларів в цю велику міжнародну групу, відмовляється від інвестицій, і ми маємо такі приклади вже. Це може проявлятися в тому, що вони втрачають світову нагороду, яку мали отримати, і ми також маємо вже такі успішні приклади. Або, для прикладу, якщо ми говоримо про ринок України, то українці, розуміючи, що компанія досі залишилася в Росії і фінансує, фактично спонсорує цю війну, вони починають відмовлятися від купівлі цих товарів, постачальники відмовляються постачати товари, і насправді, особливо для українського ринку, цей удар достатньо суттєвий. Ми це бачимо по тому, як нам зараз почали активно писати адвокати цих компаній. По суті, ми вже такі чуємо непрямі погрози про можливі суди з нами, про можливі можливе перевищення нами службових повноважень або ще щось, враховуючи те, як нервують ці компанії і які ми отримуємо фідбеки з ринку. Ми розуміємо, що вони втрачають значну частину ринку з боку українців, які відмовляються купувати такі товари. І тепер вони стають, по суті, перед вибором. Або вони обирають Росію, або вони обирають Україну. Якщо ми говоримо про вибір між українським споживачем або про вибір між російським споживачем, враховуючи втрати часто ринку. Це ось якщо говорити про портал «Війна та санкції». Також НАЗК є членом експертної групи і міжвідомчої робочої
робочі групи. Це групи, створені в Кабінеті міністрів, які займаються вже українськими санкціями, які зі свого боку готують відповідні матеріали для того, щоб ініціювати питання застосування санкцій перед РНБО, але подання вже за результатом роботи цих груп подає Служба безпеки України. І НАЗК тут, з одного боку, ми там знаходимося за столом для того, щоб мінімізувати корупційні ризики, тому що найкращий, звичайно, спосіб мінімізації – це коли ти перебуваєш в самому процесі, ти бачиш всі кроки, які вчиняються, всі рішення, які приймаються, всі заходи, які здійснюються. А з іншого боку, звичайно, ми допомагаємо державним установам це робити, тому що насправді санкційних цілей їх тисячі, пошук, ідентифікація, обґрунтування по них. Це, можливо, здається просто, коли ми про це звітуємо, але насправді, коли робиться ця робота, це величезний, значний обсяг роботи, особливо, якщо ми говоримо про специфічні цілі, такі, для прикладу, як співробітники ФСБ або іранські генерали-розвідники, яких дуже важко ідентифікувати, про яких інформація дуже обмежена. І, відповідно, ось по ним ми також допомагаємо збирати інформацію і її вже потім оформлювати, відповідно, щоб це могло бути підставою для застосування санкцій. Крім цього, ми взаємодіємо з Міністерством закордонних справ, тому що Міністерство закордонних справ – це наш основний такий боєць і їх відповідна команда. Основний боєць на міжнародному фронті санкційному. Ми допомагаємо їм готувати документи для переговорів з партнерами, аналітичні довідки, необхідні обґрунтування, тому що у кожного партнера по санкційній коаліції свої вимоги до обґрунтування, до того, як вони обирають ці санкційні цілі, де мають бути докази, де хто працює з доказами розвідувальних служб, з кваліфікованими доказами, які потрібно декваліфікувати. Дехто працює з доказами з відкритих джерел. У них є вимоги, що це мають бути дані з відкритих джерел. І тут ми також готуємо необхідні матеріали, допомагаємо для того, щоб ініціювати це питання перед партнерами. Коли не вистачає додаткові обґрунтування, шукаємо разом, тобто розуміємо стандарти, робимо це. Тобто це ще один напрямок. Також ми сьогодні працюємо над новим компонентом, який ми будемо запускати, який буде складатися, який буде і на порталі у нас, і паралельно існувати в офлайн житті. Це так званий проект арт-санкції. Тут буде два компоненти. За один компонент більше буде відповідати Міністерство культури. Це викрадені в Україні об'єкти мистецтва росіянами, реєстр цих об'єктів мистецтва і, відповідно, комунікація подальша з міжнародними аукціонними домами, з ділерами, з іншими професійними гравцями арт-ринку для того, щоб вони не брали участь в продажі викрадених українських активів і повідомляли Україні, якщо вони знають, де вони знаходяться, або якщо до них зверталися з питаннями щодо їх продажу, оцінки, експертизи і таке інше. І другий компонент – це той, яким будемо займатися ми в проєкті арт-санкції – це об'єкти, арт-об'єкти підсанкційних росіян. Тому що ми знаємо, що у підсанкційних російських олігархів, перш за все, на руках дуже багато коштовних картин, яєць Фаберже і всього іншого. На жаль, арт-ринок, він настільки закритий, він настільки непублічний, він настільки не підкорюється звичайним законам, що стосується там відмивання грошей і так далі, що ось я наводжу в таких випадках, знаєш, один приклад, коли проводилося слухання в Конгресі Сполучених Штатів, там в тому числі розглядалися матеріали ФБР, і коли ФБР говорили про те, що підсанкційний олігарх Ротенберг купував картини в аукціонному домі Солбіс від імені, ховаючись за такою особою, як Елізабет Браун, і як ФБР пише в своєму офіційному звіті, що, скоріш за все, Елізабет Браун взагалі не існував. Ротенберг купував картини на десятки мільйонів доларів, ховаючись за людиною, якої взагалі не існувало. Тому у них на руках багато картин, багато цих об'єктів, і наше завдання створити реєстр оцих арт-об'єктів, які на руках у підсанкційних олігархів, перш за все олігархів у нас їх ними володіють, або чиновників ще російських, для того і працювати відповідно з професійними учасниками ринку, щоб якщо до них потрапляє цей актив, щоб вони повідомляли дуже швидко про це Україну і в подальшому вже заморожувати цей актив і продавати його, пускаючи гроші на відновлення України. Тобто це так в загальному. Якщо говорити про
безпосередню мінімізацію корупційних ризиків, то ми тут не працюємо, як ти, мабуть, вже зрозумів, судячи по моєму тривалому спічу, що ми тут не працюємо класично, як ми працюємо у всіх інших сферах. Чому? Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що сьогодні дійсно немає санкційної інфраструктури в Україні достатньо для того, щоб ми могли просто бути таким так званим поліцейським корупційним поряд, і потрібні вільні руки, потрібні вільні голови, і ми максимально долучаємося зі своїми знаннями і можливостями для того, щоб допомагати санкційну політику реалізовувати. А друге, ми розуміємо, що Росія витрачає значні ресурси для того, щоб дискредитувати санкційну політику як українську, так і західну на міжнародній арені. Їй активно в цьому допомагає Китайська Народна Республіка. Це ж зрозуміло, всі ці історії санкції не працюють, санкції продаються і таке інше. І тому ми не можемо, на жаль, діяти так активно, публічно, як ми діємо в інших сферах. Тому ми намагаємося вирішувати максимальний обсяг викликів корупційних ризиків, все ж таки комунікуючи безпосередньо за столом, на нарадах, на засіданнях груп, на інших майданчиках. І вже якщо наша комунікація не призвела до результату, тоді ми вже можемо входити в офіційні переписки, в публічні коментарі і таке інше. Ну, тобто я правильно розумію, що вас все одно таки можна назвати головними по санкціями? Ну, така, знаєш, watchdog санкцій українських. Ну, я так розумію, ви вже... Ну, взагалі, санкції проти Російської Федерації. Так правильно сказати, чи все-таки це буде трошки перебільшення? Ти знаєш, по факту правильно. Мабуть, інші органи зараз, якщо хтось це почує, можуть ревнувати або ще щось. Але по факту це так і відбувається, тому що крім того, що ми входимо у всі, ну, ми присутні на всіх державних майданчиках, де відбувається санкційний процес, ну, крім РНБО, як завершальна стадія вже фактично цього санкційного процесу, кожного санкційного треку. На додаток, так само ми перебуваємо майже на всіх майданчиках, де обговорюються з партнерами питання санкцій. А крім того, ще ми співпрацюємо зі всіма насправді громадськими організаціями, які активні на санкційному напрямку. Ми намагаємося кожного разу, коли, для прикладу, ми розуміємо, що у нас завтра зустріч з партнерами з приводу обговорення наступного санкційного пакету. Ми намагаємося зі свого боку максимально обдзвонити, зв'язатися з нашими ГОшками, експертами, які в цьому працюють, щоб вони також дали свої пропозиції, щоб ми могли їх опрацювати і відповідно врахувати максимально кількість думок. І те, що стосується, для прикладу, західних медіа, українських медіа, то я думаю, що ти знаєш, що ми дуже часто комунікуємо питання санкцій, допомагаємо розібратися, в тому числі західним журналістам, які позиції України щодо тих чи інших санкцій, яке наше обґрунтування, які наші позиції щодо репутаційних інструментів. Тому, в принципі, так, ми охоплюємо насправді собою весь санкційний процес і в тому числі і обхід санкцій. Тому що якщо деякі органи, вони присутні тільки на етапі застосування санкцій, то НАЗК присутня і на обході санкцій. Ми почали займатися обходом санкцій ще більше, ніж півроку тому. Ми щотижнево збираємо інформацію про факти обходу санкцій, про які нам відомо, в тому числі з відкритих джерел, з різних органів, систематизуємо її і направляємо і на Міністерство закордонних справ, і на Кабмін, і на РНБО, для того, щоб вони в подальшому могли використовувати ці дані у своїх комунікаціях і процесах. Зрозумів. А тепер, от, ну, власне, дякую, ти пояснила, так би мовити, основні стейтменти цієї всієї історії. А тепер давай до суті перейдемо. Що у нас взагалі відбувається в цій сфері, тому що, ну, власне, уже не просто час, вже треба підводити підсумки. Були там певні дуже неприємні моменти, які там викликали збурення в українській аудиторії, як, наприклад, от зняття санкцій, наскільки я пам'ятаю, з мамаші Пригожина, засновника ЧВК «Вагнер-терориста». От, і так далі. То поясни, будь ласка, що взагалі відбувається зараз в сфері санкцій з точки зору ефективності? Тобто, я так розумію, у нас же є Україна. Взагалі, от я хочу зрозуміти. Найпростіше питання. От, ну, у нас є G7, в першу чергу, да, як такий головний рушій цих санкцій. Ти мені поясни, будь ласка, все те, що приймається в G7, у нас автоматично теж приймається як санкція, а те, що у нас, у них, чи як? Як це все взагалі корелюється? Бо, ну, ми ж розуміємо, що навіть американські і європейські санкції не всьому співпадають. У британців є своя історія і так далі. І якось це все контролиться. Ну, тобто, от поясни, будь ласка, що взагалі з цим відбувається? Чи є якась координація взагалі у всій цій історії?
Знаєш, це було б взагалі ідеально, якщо б всі санкції були синхронізовані. І це насправді та мета, до якої має йти Україна і спонукати йти партнерів. Чому? Тому що синхронізація санкцій, коли одні і ті самі санкції застосовуються в одних і тих самих, в кожній країні санкційної коаліції, це з одного боку дуже важливо з точки зору обходу санкцій, тому що часто ті юрисдикції, які не застосували санкції, можуть використовуватися під санкційними суб'єктами, щоб обходити санкції. А з іншого боку, це такий, знаєш, дуже потужний сигнал, як самій Росії, що коаліція єдина, що єдина настільки, що санкційні цілі один в один співпадають і по часу, і по змісту, і по всьому. І головне, що це дуже важливий сигнал тим країнам, які знаходяться поза межами санкційної коаліції, тому що для них, ти ж розумієш, вони сьогодні не долучаються, тому що їм здається, ну тут можливо не все так ще й однозначно, і ось вони самі між собою за ці санкції не можуть домовитися, і ось одні застосували санкції, інші не застосували. Ну, коротше, ми можемо також триматися поки там десь в нейтральній зоні, як вони це називають, для того, щоб найбільше виграти з цієї ситуації. А от якщо б санкції були абсолютно однаковими у всіх країнах, я думаю, що це б збільшило розмір санкційної коаліції, бо ті країни, які поза межами неї, вони б розуміли, що координація настільки висока, що ні для кого не залишиться місця у випадку, якщо вони почнуть робити щось погане, не будуть їх виконувати і так далі. Тому от синхронізація важлива. Але тут, на жаль, навіть сама Україна досі не виконує вимоги цієї синхронізації і, відповідно, також можуть собі дозволити не синхронізовувати санкції і партнери. На сьогодні Україна не застосувала до багатьох суб'єктів, до яких застосували санкції партнери, також не застосувала досі санкції. Пакети синхронізації вони розробляються експертною групою і міжвідомчою робочою групою. Проходять РНБО, але поки що вони не підписані президентом, тож ми чекаємо, що все ж таки президент веде їх в дію, і тоді ми зможемо прозвітувати, що санкції партнерів ми синхронізували. Відповідно, і в подальшому це вже буде сигналом партнерам до того, що бачите, ми ваші санкції синхронізували, давайте ви синхронізовуєте з нами. А друга проблема синхронізації – це те, що ми не завжди те обґрунтування, яке використовує Україна для застосування санкцій, достатньо партнерам. Тому що як би там не було, але ми маємо справу з країнами, з деякими вже з розвиненою санкційною системою, такі для прикладу як Сполучені Штати або Сполучене Королівство, або для прикладу навіть Європейський Союз, ми можемо сказати, що у них розвиненіша санкційна система, ніж в Україні. У них вже є судова практика з цього приводу, у них вже є процедури оскарження, які до цього використовувалися і таке інше. І, відповідно, вони мають певний стандарт доказування. Тому зараз ми перебуваємо на тій стадії, коли ми намагаємося уніфікувати наші стандарти доказування зі стандартами доказування партнерів для того, щоб нам було простіше в подальшому вимагати від них синхронізації. Тому що коли починаються переговори між дипломатами обох сторін, то виявляється, що у них стандарти для застосування санкцій трішки вище, і нам потрібно для того, щоб добитися синхронізації по окремим санкційним данням, зібрати додаткову інформацію. Так, а взагалі воно повинно виглядати копі-пейст, переклад і відправили. Тобто це той ідеал, до якого ми маємо дійти. І от тепер, власне, до питання знову санкцій, їх ефективності. Давай, напевно, розпочнемо з українських санкцій. Наскільки ефективно те, що ми вводимо, наскільки ефективно, знову ж таки, вони діють, і наскільки воно діє, ну, знову ж таки, наскільки ми, от те, продовжуючи те питання, про яке ти кажеш, тобто, грубо кажучи, чи все те, що ми прийняли, воно допомагає там, наприклад, в рішенні тим же американському уряду, чи британському, чи європейцям це якісь речі впроваджувати, чи ні? Тобто, давай спочатку з наших розпочнемо, а потім уже перейдемо до оцінок інших. Якщо говорити про вплив наших санкцій на міжнародній арені, однозначно так. Чому? Тому що, от, якщо ти пам'ятаєш, був якийсь період з самого початку, після повномасштабного вторгнення, ну, з самого початку це, мабуть, я дуже м'яко сказала, але перші півроку, коли Україна не вводила санкції, а партнери вводили. І в підсумку це вже почало призводити до того, що почали пригальмовуватися потрохи санкції партнерів, і не до кінця розуміли і наші партнери, і відповідно населення тих країн, а чому так? Чому вони вводять санкції, а Україна ні? І ось ми почали, коли більш активніше вводити санкції, ми побачили, як наші партнери також почали активніше працювати по
перш за все по фізичним та юридичним особам, саме в частині санкційної політики. Ми почали бачити там і більше банків, і навіть останній раз ми побачили, якщо ти помітив, окремий топ-менеджмент Росатому в санкціях британських, що дуже важливо. Я сподіваюся, що далі ця тенденція буде продовжуватися. Ми їх побачимо і в американських санкціях, і в санкціях Європейського Союзу. От якраз перед цим першою ввела санкції проти Росатому, проти підприємств Росатому і фізичних осіб, пов'язаних з ним, Україна. Тому це однозначно впливає, це дає партнерам сигнал, що ось, бачите, ми застосовуємо санкції, давайте тепер ви нас доганяєте. Звичайно, поки ви нас доганяєте, ми не можемо так стверджувально, прям жорстко говорити, але якщо інтенсивність застосування Україною санкцій буде збільшуватися і їх якість буде покращуватися, то ми зможемо саме так говорити впевнено на міжнародній арені. А в Україні, звичайно, працює не настільки ефективно, прямо якщо ми говоримо про український ринок, інструмент санкцій як інститут репутації, тому що насправді українці настільки патріотичні, в значній в левовій своїй частині, що навіть без застосування санкцій вони готові дотримуватися цих всіх санкційних режимів. І якраз те, що я назвала приклади з міжнародним спонсором війни, воно це доводить. Але санкції також в Україні вони застосовуються, вони потрохи працюють. Ми бачимо, заморожуються активи. Ми бачимо, як по деяким активам вже Міністерство юстиції виграло суди в Вищому антикорупційному суді. Ми бачимо, як компанії російські, пов'язані з росіянами, які раніше працювали, вони сьогодні припиняють свою діяльність на території України. Ми бачимо, як окремі росіяни намагаються ховатися, насправді, що це не вони. І в деяких випадках дійсно державі потрібно витратити значний ресурс на те, щоб довести, що все ж таки це не громадяни Латвії, власники цих активів, а це підсанкційні росіяни. І, відповідно, актив належить підсанкційній особі, з ним мають обходитися саме в такому режимі. Але все потрохи доводиться, потрохи працює. Звичайно, не можна порівнювати українські санкційні інструменти і американські, або британські, або європейські. Хоча, насправді, так не має бути. Це точно, тому що Україна – це, на відміну від Сполучених Штатів, Сполученого Королівства, ЄС, Канади, Україна – це країна, яка перебуває у війні з 2014 року. І, відповідно, це одне з перших, що ми мали б мати – потужний санкційний інструмент, вибудовану санкційну інфраструктуру, яка б ефективно працювала не тільки в Україні, а й мала б вже давно напрацьовані канали, стандарти, процеси для того, щоб лобіювати санкції за кордоном. Ми цього не мали, ми досі, насправді, говорячи відверто, цього не маємо, але ми перебуваємо в стадії будівництва цього. Чи могли б ми це побудувати швидше? Так, могли б. Що нам заважає? Перш за все, як мені здається, певний хаос і непрофесіоналізм окремих людей, які долучені до цього процесу. Але ми йдемо в цьому напрямку повільно, але йдемо. Зрозумів. Добре. А тепер, от, напевно, найцікавіша історія, коли ми перейдемо, ну, тут уже, я думаю, це не зовсім твоя відповідь, хоча й твоя в тому числі теж, хоча, ну, для цього, по ідеї, в першу чергу мають, напевно, в цьому сенсі працювати державні органи тих країн, які вводять ці санкції, тому тут уже, скоріше, до них питання. До речі, я одразу спитаю, от, наприклад, якщо ви бачите, що введені там якоюсь умовно, там ЄС ввели якісь санкції, і ви бачите якісь порушення цих санкцій, ви ж можете звернутися, сказати, от, подивіться, ля-та-паля. Тобто, це ваша абсолютно відповідальність. І жодних питань. Тобто ви маєте право це робити. Правильно зрозумію? Так, абсолютно. Так, абсолютно. Ну, от єдине, що ми маємо це перевірити, ми маємо здобути докази цього, да, відповідні допустимі, і після цього ми можемо звернутися, звичайно. Ну, тоді от супер питання. Дивись. Давай розпочнемо, от, напевно, прям таки з Євросоюзу. Тому що, як не крути, хоча, ні, це брехня, тому що, в принципі, американські комплектуючі теж були навіть в шахідах, тому це таке не обов'язково. Тут всі. Але от розпочнемо з Євросоюзу. Як ти оцінюєш ефективність введених санкцій, наскільки вони дотримуються і наскільки, ну, є якісь зрушення, в який бік? І для затравки єдине скажу, що от буквально не так давно в цій студії був Андрій Кліменко, я думаю, ти чула це прізвище, знаєш прекрасно, хто це такий, дуже розумна людина, яка займається контролем морських перевезень, і от він, звісно, достатньо, якщо чесно, ну, м'яко сказати, не дуже радужну картину намалював. Тобто, ну, він дуже правильно пояснює, що треба розуміти, що нинішній російський клептократичний режим – це, по суті, суміш
бандитів і чекістів, які собаку з'їли на тому, щоб постійно обходити санкції, і вони на цьому ще перші гроші зробили в 90-ті. Це да. Але він пояснює, що, от, наприклад, якщо брати історію, яка нас найбільше, звичайно, цікавить, з тою таки нафтою, то, звичайно, поведінка багатьох європейських країн, ну, м'яко кажучи, викликає розуміння, що вони не сильно зацікавлені в тому, щоб дотримуватись. Ну, тут, наприклад, та ж сама Греція, яка каже, ребят, ну, от у нас там семимильна зона, а що там далі перевалка? Shit happens, друзі, ми тут уже, як би, нічого не можемо зробити, нічого. Ну, це ж не ми. Це не наше вже все. Ну, ми нічого і от. А нічого, що три найбільших грецьких олігарха зацікавлені в цьому бізнесі. Ну, буває, ну, це просто співпадіння. Коротше, розкажи, будь ласка, от спочатку з Євросоюзу розпочнемо, що у нас на цьому напрямку. Ти знаєш, давай перше, що важливо треба сказати, мені здається, для того, щоб, знаєш, ми об'єктивно оцінювали ситуацію. З чим ми порівнюємо? Тому що ти все одно, коли оцінюєш ефективність тієї чи іншої, того чи іншого заходу, ти маєш відштовхуватися від чогось. І ось якщо говорити про всі санкції, які накладалися сучасним світом, я не беру там блокаду середньовічну, для прикладу, да, для орієнтиру, а ці санкції, які накладалися сучасним світом, колись в історії сучасного світу, от російські санкції діють найефективніше за всі попередні і виконуються найсуворіше за всі попередні. Тому це перший поінт дуже важливий. Тобто до цього так ефективно санкції не працювали, так інтенсивно не застосовувалися і такий суворий контроль за ними не забезпечувався. Тепер, якщо говорити про порівняння з ідеалом, звичайно, схема обходу санкцій ціла купа. Якщо, для прикладу, говорити про Європейський Союз, то на сьогодні досі на рівні Європейського Союзу не створена єдина структура, яка мала б слідкувати за обходом санкцій. А хто це має бути? Що це таке? По суті, ну, як мені здається, да, тобто, і це, в принципі, ідея підтримується частиною членів Європейського Союзу, що потрібно просто створити окремий орган, це буде там в структурі Єврокомісії, да, там якийсь структурний підрозділ, орган в органі, чи це буде взагалі окремий орган, але його функціонал має бути те, що він слідкує саме за тим, чи виконуються санкції. Якщо не виконуються, то відповідно проводяться перевірки, розслідування і далі ініціюються відповідні заходи. Тому що на сьогоднішній день фактично кожна країна партнер самостійно займається питанням обходу санкцій в своїй країні, і це створює оті ризики, про які ти говориш. Для прикладу, якщо Греція, її економіка залежна від нафти, якщо ми знаємо, що Греція є нафтові, ну, не нафтові олігархи, а олігархи, які займаються перевозкою, транспортуванням, нафтоперевалкою, у них вони власники ж там і найбільших медіа, да, відповідно, там є високий ризик того, що вони можуть час від часу закривати очі на обхід, а якщо був би єдиний європейський орган, цього не відбувалося б. Завтра, для прикладу, застосують санкції до діамантів. Я сподіваюся, що нарешті в наступному пакеті ми це побачимо. І знову ж таки, у нас можуть бути питання щодо Бельгії, чи немає там питання обходу санкцій, то також єдиний орган потрібен. Тому от відсутність єдиного органу, воно якраз дуже заважає тому, щоб припиняти схему обходу санкцій. Так само є проблема з тим, що країни Європейського Союзу не обмінюються між собою розвідувальними даними. І це, звичайно, суттєво уповільнює процес виявлення схем обходу і припинення їх, тому що кожна країна окремо збирає розвіддані, не віддає одна одній, тобто цей обмін відбувається через дипломатів в дуже обмеженому вигляді, і, відповідно, це також неефективно, і насправді Європейському Союзу потрібен єдиний також розвідувальний орган, окрім органів країн-партнерів, який буде займатися не тільки там збиранням розвідувальних даних з приводу санкцій, а й щодо інших питань, які є нагальними. Також проблема щодо дотримання санкцій – це ті країни, які не долучилися до санкційної коаліції, через які часто відбувається обхід. Це країни Центральної Азії, це Грузія, це Вірменія, це Китайська Народна Республіка та сама, і Сінгапур безпосередньо Китай використовує для цього. Це в тому числі і такі країни можуть використовуватися як Таїланд, як Малайзія. Тобто низка насправді різних країн, які беруть участь в обході санкцій. І, звичайно, кожного разу, коли ти стикаєшся зі схемою обходу, то тобі потрібно ще й здобувати інформацію от в цих третіх країнах, що доволі іноді складно. Якщо говорити про нафту, то так, перевалка в морі – це величезна насправді проблема. Якщо ми розберемося в меседжах Греції,
то, слухай, ми можемо згадати про Бабакова в Україні з його обленерго, да, коли ми також багато років, коли у нас була війна, говорили про те, що та ні, Бабаков вже не власник обленерго. Mm-hmm. Насправді, ось подивіться, у нас в документах написано, що це громадяни Латвії, а значить це громадяни Латвії. Тому, коли Греція каже, що це 7 кілометрів, а далі це не наша зона, і це при тому, що в Греції не йде війна, да, а в Україні, для прикладу, коли ми говорили про Бабакова, війна йшла, то, в принципі, можна цілком зрозуміти подібну їх комунікацію, враховуючи ті умови, в яких вони перебувають. Але перевалка нафти – це питання постійно комунікується на різних міжнародних майданчиках, тому що це не тільки питання обходу санкцій, це ще питання значні. А щодо екології – це суттєві питання, тому що ми знаємо, наскільки це небезпечно для екології. І я все ж таки сподіваюся, що ці історії вони також припиняться. І ось, до речі, один з прикладів, коли… Ну, все одно, знаєш, я бачу, що ті схеми, які Росія вибудувала, вони з часом все худнуть. Але танкери вони продовжують закупати, от зверни увагу. Тобто, значить, на щось-то вони розраховують, раз вони продовжують їх викупати з такою... Понятно, що їм далеко до флоту Південної Кореї чи якогось, але тим не менше. Вони їх скуповують, значить, вони розуміють, що вони їх відіб'ють. Я можу допускати, наприклад, ще інше. Так ти розумієш, чим прикол? А вони ж що можуть робити? І мені здається, це найпростіший варіант. Вони можуть це продавати як приватні там власники, ще щось проводити не через державу. Знаєш, от я коли бачу, що Росія всі там бігають з цими цифрами, ура! Російський Мінфін опублікував, що за 2 місяці вони фактично вже 80% цілого дефіциту на рік, який вони прогнозували, вже вони використали, грубо кажучи. Да? Клас! А тепер у мене виникає питання: а нахрена вони ці цифри показують? Скажи, будь ласка. А вони ж могли би це якось приховати? Тобто, якщо вони це показують, значить вони кричать: ой-ой-ой, як нам всьом плохо, подивіться, ми такі бідні. Може, вони щось хочуть приховати цим, ти розумієш, насправді? Я думаю, що зараз ми будемо бачити з тобою зміну риторики Росії. Тобто, якщо до цього часу вони постійно говорили, що санкції не працюють, і їх комунікація, їх інформаційна війна була спрямована, ну, поширювала саме ці наративи, то сьогодні вони будуть говорити про інше. Мені так здається, це такі, знаєш, суб'єктивні прогнози, що вони зараз будуть змінювати наратив на те, що це негуманно, на те, що це санкції, це зброя. Негуманно? Так. Щодо нафти? Тебе щодо сам взагалі в цілому санкції це плохо. Це гуманно. Так, тому що вони впливають на звичайних громадян, а зменшуються доходи бюджету. Росія не може підтримувати вразливі верстви населення. Люди з обмеженими можливостями, пенсіонери, діти, медицина, навчання. Може, не про Гіїв згадаючи? Ні, про Гіїв не згадають, тому що там же Путін сказав, що ужас, там всі там Європа всіх захватує. А да, не. Не здивуюся, якщо згадаю. Ти ж знаєш. Тобто і зараз буде саме риторика спрямована на те, що санкції – це зброя, що це зброя масового знищення, і що таким чином Захід знищує росіян, і що важливо, не олігархів вже, тому що олігархи продовжують жити в своїх замках, а що вони знищують звичайних росіян, які вне політики і ні в чому не винні. Тому от мені здається, що це якраз до зміни наративів. Це дуже цікаво. А я так думаю, в цьому їм буде допомагати, звичайно, китайські ЗМІ. І китайська проплачена благерня. Ну, вони вже, власне, це починають робити, це таке. Добре, а тепер щодо ефективності. Дивись, мені насправді дуже приємно, що от Великобританія – це прям такий застрільщик в питанні санкцій дуже часто. От вона вводить першою і найжорсткіше. От, наприклад, вони ввели зараз щодо атомки російської. Ну, я так розумію, що вони достатньо, ну, скажімо так, символічні для самої Британії, тому що Британія в атомній сфері з Росією ніяк не пов'язано. Це вам не Франція, яка подейкують, категорично блокує. Аж ніяк не Угорщина, друзі, виявляється. Це європейська преса пише. Насправді, от ми думали, що Угорщина через свою цей АЕС ПАКШ блокує всі санкції щодо Росатому. А виявляється не тільки. Виявляється ще Франція. А це для мене, чесно кажучи, величезне відкриття. Я думаю, що французи і конкуренти взагалі-то в питанні АЕС. Виходить, ні? Тобто, взагалі, а що в Європі з цими всіма історіями? І наскільки далеко далі готові йти європейці і американці в плані накладення санкцій? Там повна заборона, там, не знаю, заборона всього-всього, там вони підуть на таке чи ні? Ти правий, за британців, і це дійсно дуже важливо, те, що зробили британці, це такий важливий символічний крок. Вони фактично перші відкупорили цю атомну галузь, атомні санкції, сказавши, бачите, ми наклали, і нічого страшного не сталося. Але об'єктивно, дійсно, атомні санкції – це не так просто. Це і не тільки тому, що Франція, не тільки тому, що Угорщина, хоча це також важливо. І Франція, до речі, вона може спокійно от, з одного боку залишатися конкурентом, з іншого боку вона може залежати від частково
слово від російської атомки, і це нормально, тому що в Україні та ж сама історія. Наша атомна галузь також ще не позбулася насправді всіх залежностей від російської атомки. Хоча з паливом, я так розумію, ми закінчили нарешті, або щонайменш перебуваємо на фінішній прямій, то з компонентами, з деталями, з ремонтом, з обслуговуванням у нас ще в окремих напрямках є проблеми. А тут проблема взагалі зі всім світом, тому що російські атомні об'єкти розкидані по всьому світу. Це ж не тільки європейський континент, не тільки Євразія, це і африканський континент, це і той самий, для прикладу, Бангладеш, здавалось би, де також російська атомка присутня, і таке інше. Тобто ми можемо зараз з тобою перебирати російські атомні об'єкти по всьому світу, можемо крутити земну кулю, і на кожної з її частин ми побачимо якийсь російський атомний об'єкт або якусь російську присутність в атомній галузі. Чим відрізняється атомка від інших? Ти не можеш там просто взяти і перейти на інше пальне, на інший ресурс. Якщо, для прикладу, ти пам'ятаєш, були розмови по нафтопереробним заводам, що коли вони переходять з однієї марки нафту на іншу, то їм потрібно там в деяких випадках робити певну модернізацію для того, щоб мати можливість виготовляти нафтопродукти з цієї марки. То тут це взагалі дуже важкий, тривалий процес, а іноді майже неможливий. Ми можемо згадати, скільки Україна відмовлялася від російського ядерного палива. Тобто Росія анексувала, окупувала наші території, Крим, частину Донецького, Луганської області. Росія обстрілювала, вже були котли, вже були все, а ми продовжували ще купувати російське ядерне паливо і продовжували це робити до майже до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто, звичайно, це мені здається, достатньо яскравий приклад того, чому важко таким країнам, як, наприклад, країни африканського континенту, перейти швидко на інше пальне. При цьому Росія може використовувати атомну карту для шантажу, тобто будь-які некоректно відкалібровані санкції може призвести до того, що Росія скаже: а я тепер не буду постачати в цю африканську країну необхідні деталі або паливо для атомної станції, тому що мені це забороняють робити санкції. І уявляю, що може розпочатися. Тобто ми можемо зіткнутися з загрозою надзвичайних ситуацій на різних російських атомних об'єктах в різних частинах світу. Тому ці ризики потрібно мінімізувати, для цього санкції потрібно вводити обережно, відкалібровано, чітко готуючись до цього, проводячи переговори, за необхідності інвестуючи значні гроші у те, щоб переводити на інші, на західне обладнання, на західні ресурси, ці атомні станції. І ось тут важливо якраз відділити ті підприємства Росатому, які безпосередньо пов'язані з мирним атомом, і ті підприємства Росатому, які не ми можемо назвати фактично мілітарними підприємствами. Тому що я б їх поділила на три частини. Перша частина – це дійсно ті, які займаються виключно атомною енергетикою, виключно цивільному форматі і таке інше. Друга частина – це ті підприємства, які насправді займаються питаннями, пов'язаними з ядерною зброєю або з біологічною хімічною зброєю. Тому що мало хто знає, але, ну, я не знаю, пам'ятаєш ти цей факт чи ні, але новічок, яким, для прикладу, отруїли Літвіненка, виготовлявся якраз на підприємствах Росатому, а не десь там в якомусь іншому місці. І тому назвати ці підприємства мирними навряд чи це в чистому вигляді підприємства, які ми могли б віднести до ВПК. І третя частина – це підприємства Росатому, які станом на сьогодні, користуючись тим, що до Росатому не застосовані санкції, вони як не підсанкційні імпортують необхідні компоненти, елементи і dual use, в тому числі, і навіть військові, виключно військового призначення для російського ВПК. Тобто вони купують їх на себе, начебто вони є цим end-user, вони не підсанкційні, їм можна, а потім вони вже своїми прихованими каналами передають їх підприємствам ВПК. І ось якраз на другу і на третю категорію підприємств Росатому, мені здається, що не має бути дискусій і мають застосовуватися санкції за ті заходи, які вони вчиняють. І я сподіваюся, що все ж таки цей тренд почнеться серед наших партнерів. Я то от згадую розмову з паном Клименком. Він сказав ще одну штуку, від якої у мене трошки волосся дибки стало на голові. Отже, за його інформацією, по великому рахунку, серед ВПК, тобто зараз окей, ми там говорили Росатом, там це все ясно, ну тут таке. А ми говоримо саме про тепер ВПК, тобто військово-промисловий комплекс. Так от, коли я його напряму спитав, от з вашої точки зору, скільки підприємств, от напряму військово-промислового комплексу Російської Федерації знаходяться під санкціями? Він сказав максимум 30%. Тобто виходить, що 2/3 російського ВПК
досі знаходиться без навіть західних санкцій. Я правильно розумію? Ти можеш підтвердити чи спростувати таку інформацію? Це він як рахував? По кількості підприємств? Чи ну і дивись, якщо говорити по кількості підприємств, то я думаю, що він зависить з цифрою. Вона суттєво менша. Я думаю, що близько 10% під санкції. Ага, ага. Насправді, якщо по кількості підприємств говорити. Під санкціями чи не під санкціями? Під санкціями. Тобто ще насправді ще гірша ситуація, насправді. Так. Так. Клас. Ще чудові. А чому, поясни мені, будь ласка, я тоді хочу спитати, а чому Україна там, грубо кажучи, якщо ми як мало хто знаємо насправді їх ВПК, так чому ми не можемо зробити список, просто відправити його в Держдеп і сказати, ребята, пожалуйста, давайте от, тут які докази, це російський ВПК, нафіг, ріжем чи ні? Просто як це працює, поясни, будь ласка. Ну, по-перше, давай з тобою говорити про те, що Україна досі не прийняла сама пакет ВПК. А чому? Він був близько 4 або 5 місяців тому прийнятий РНБО, направлений президенту. Там було більше 3000 суб'єктів. Uh-huh. І він потім повернувся з офісу президента на доопрацювання обратно в РНБО. І зараз знов цей пакет ВПК перебуває на розгляді, а вже меншими частинами. Чому? Тому що на сьогодні позиція, яка лунає там з боку МРГ, я так розумію, МРГ посилається на офіс президента, що це з офісу позиція. МРГ така, це? Що... Міжвідомча робоча група по санкціям створена при Кабінеті міністрів, угу, яку очолює Юлія Свіріденко. Угу. І ось позиція МРГ, яка посилається на позицію Офісу президента, така, що ми маємо... що мають застосовуватися не більше 200 санкцій, не більше до 200 суб'єктів на тиждень. І, відповідно, коли відправляється великий пакет більше 3000 підприємств ВПК, то це занадто багато для того, щоб його опрацювати. Ну, тому що не спроможні опрацювати такі великі пакети, таку велику кількість суб'єктів і так далі. Або не вистачає людей. А можна я питання вистачає... здамаю? Пробач, я просто не можу, ну, туплю. А що тут розглядати? Тобто, ну, ми, ну, тобто, будь-яка, може, я не правий, просто виправ, будь ласка, тобто, логіка ж, по-моєму, проста, як двері. Тобто, будь-яка абсолютно компанія, підприємство, завод російське, яке має стосунок до ВПК, автоматом має у нас бути заблоковано. Я не, ну, не так? Що там опрацьовувати, я не можу зрозуміти. Ну, опрацьовувати, для прикладу, перевірити, чи підприємство в стадії банкротства, чи ні, чи воно ліквідовано, чи дійсно у нього такі, таке керівництво, якщо це приватна компанія, чи дійсно такі засновники, чи правильно написана назва і так далі. Якщо ми говоримо про підприємства, які ми не можемо, знаєш, так віднести до ВПК саме державного, якщо це приватні компанії, які не безпосередньо виробляють зброю, а постачають компоненти для військово-промислового комплексу, саме військові компоненти, то тут потрібно також перевірити тендери, чи дійсно вони брали участь в тендерах, що саме вони продавали і таке інше. Але, ну, мені здається, це, звичайно, великий об'єм технічної роботи, але це не якесь невиконуване завдання для країни під час повномасштабної війни за рік. За її рік. Але ось за рік ми досі це завдання не змогли виконати. Наскільки я знаю, позиція партнерів, що вони те, що стосується ВПК, вони готові завжди, вони кажуть, для ВПК ми, будь ласка, завжди відкриті, давайте санкційні цілі, давайте обґрунтування, ідентифікацію, і ми без питань будемо вводити. І, на жаль, у нас є багато прикладів, коли підприємства ВПК санкціоновані в країнах наших партнерів і не санкціоновані в Україні. Тобто цих прикладів десятки, а можливо навіть і сотні, якщо їх сісти там порахувати. Тому от тут мені здається, що проблема в тому, що Україна якраз не виконує своє домашнє завдання. Ну, це, власне кажучи, прекрасний висновок нашої з тобою бесіди. Тому що кожного разу, коли наші співгромадяни і багато хто гнівно потрясає пальцем в повітрі і кричає «Прокляте, америкоси, що-то там не роблять, чи там якісь там європейці не такі, ребята, а ми робимо!» Ми робимо, те, що, чесно, те, що ти сказала, у мене просто, чесно, просто, тобто, виходить, пан Андрій ще дуже оптимістичні цифри наводив, ну, клас, тобто, ми, вдумайтесь, понад рік великої війни ми не спромоглися накласти санкції навіть на компанії прямі ВПК. Я вже мовчу про щось інше. Ну, це, чесно кажучи, просто в голові не вкладається. Ну, для прикладу,
Виробник смерчів, виробник градів, в Україні він не під санкціями. Виробник тигрів, в Україні він не під санкціями. Компанії, що беруть участь у виробництві калібрів, окремі компанії, вони не під санкціями. Якщо говорити про російську авіацію, то там взагалі Сухой, для прикладу, не під санкціями. Тобто, насправді, дуже-дуже багато компаній, саме виробників навіть, я не кажу зараз про послуги, про роботи, про постачальники, а саме виробників, які досі не під санкціями в Україні. І це при тому, що, Богдане, ми зараз вже маємо справу з тим, коли ми маємо застосовувати вторинні санкції. Ну, для прикладу, от останній приклад, Орлани, виробництво, санкції наші партнери застосували до компанії, яка постачала електронні компоненти на виробнику Орланів. Вони замінили цю компанію зараз на нову компанію. Так, у них пішло кілька місяців для того, щоб замінити, але вони інтегрували тепер нову компанію в схему. Компанія не під санкціями. Україна вже мала б на даній стадії застосовувати вторинні санкції для того, щоб припиняти схеми адаптації Росії до минулих санкцій. А ми ще не пройшли перший етап. І це при тому, що з партнерами ми вже зараз комунікуємо про вторинні санкції, щоб для тих, хто порушує первинні. А у себе в Україні, тобто на внутрішньому ринку, ми поки застрягли на первинних санкціях. Клас. Ну що ж, дякую тобі дуже за розмову. Дякую за холодний душ, але дуже потрібний, я думаю, всім, хто хоч трошки цікавиться питанням. Це була пані Агія Загребельська. Головна по санкціям, вибач, у тебе дуже довго, це що, я йде так швидко не вивчу. Головна по санкціям на ЗК. Дякую щиро за розмову, побачимось, почуємось.